Ось такі неймовірні пейзажі нічного неба, заходу сонця, морських узбереж створюють вихованці творчої майстерні «Ти – творець». Уже півроку вона діє на базі громадської організації «Насіння надії», даючи дітям з генетичними хворобами, аутизмом, синдромом Дауна змогу відкрити у собі талант і повірити в себе. 21-річна Настя впевнено та із задоволенням наносить мазки на папір. А спочатку братися за пензлика не дуже хотіла, боялась, що нічого не вийде. Мені дуже подобається, тому що йде розвиток. Вироблюється почуття сопричасності, якщо можна так сказати, з цим світом. Вона вчиться бачити гарне навкруг себе і вчиться якось передавати це своїми руками, своєю творчістю. Вона також вишиває бісером, вишиває нитками. Така творча натура. Неважливо, який ти – творець. У цій думці своїх підопічних щодня стверджує Анастасія Вігінська, керівник Центру насіння надії, дизайнер за освітою. Вона скеровує, підказує і зізнається, що вихованці часто дивують її своїм стилем та творчими винаходами. Діти беруть участь у різних виставках та фестивалях, завойовують нагороди. А нещодавно колектив вирішив спробувати заробити на своїх картинах, щоб утеплити приміщення своєї майстерні, у якому нині сиро та волого, відсутня витяжка. Звичайно, гроші не хочеться просити. Ну, я просто знаю, по цим всім міроприємствам це не то, що важко. У нас є доброзичливі люди, вони дуже класні, але, чесно кажучи, вже надоїло просити просто так гроші. Але ж ми талановиті, у нас є що показати людям. І я ж кажу, вже доволі такі картини, які можна і придбати, і навіть повісити на стінку. Челендж «Придбай картину, допоможи дітям» знайшов відгуки у першу чергу серед знайомих, каже Анастасія Вігінська. А діти спочатку навіть не вірили, що їхні творіння сподобаються комусь настільки, що їх придбають. Перший раз я говорила з одною мамою, Вадима, наприклад, то коли мама вигукнула: «Вадим, твою картину купили», мабуть, навіть в один день дві його картини, якось так вийшло. І мама на таких радостях, якби йому сказала, то я знаю Вадіка, якби його ці повадки, то він сказав: «Ку-ку, ку-ку». Тобто він навіть думає, для нього це якби... Ти що таке говориш? Оце було. Другий раз Аня Трофімчук, у нас дуже класна дівчина, підліток з ДЦП, але для неї було це дуже важливо, тому що коли я сказала, що її картину придбали, то вона теж з радістю, в неї така емоція теж... Не зрозуміла, чи вона плаче, чи сміється, оскільки я з нею розмовляла по телефону, то вона так... І така не зрозуміла це було, чи вона плаче, чи сміється, але знаю, скоріше всього, все було весело їй з цього і приводу. І вона вигукнула, сказала: «Батьки, я тепер можу заробляти сама гроші». Але смисл був не з того, скільки це було, 300 гривень, чи це було 500 гривень, чи це було 100 гривень. Тобто це був смисл «я можу». Якщо у вас, шановні глядачі, з'явилось бажання підтримати цих талановитих, сильних духом дітей і допомогти створити їм належні умови для занять, підтримайте челендж від майстерні «Ти – творець», яка знаходиться на Європейській 106. Кожна дитина, якби, вона вкладає свою емоцію туди, частинку себе, і я вважаю, що ще якби треба відчути, це ваша картина чи не ваша картина. Ну, якби буде вона вам приносити якийсь позитив, чи може іншу якусь картину. У мене приходили тут люди, і вони довго не могли вибрати якусь. А я, чесно кажучи, переживала іменно, що настільки не подобається десь внутрі. А вона каже: «Ні, я просто вибираю між двох. Мені нравляться дві, але я не знаю, яку сам». Так що приходити можна. Можна в соцмережі. Ми також пересилаємо нові почти. От, і в Фейсбуці можна мене знайти сторінку «Ти творець». По це майстерню ми якби назвали «Ти творець». І також «Насіння надії». На «Насіння надії» так само дублюються наші пости.